Ось росіяни. Це ті, що ти чув, як вони Дивіться, що наробили ви з нашою сім'єю, з моєю сестричкою. Моя сестричка пролежала 20 годин в холоді під бетоном, і ваша ракета влучила в прямий жилий дом. Просто-напросто. Ви... Скільки людей погибло там? А це мій батько виступає і дає вам поради. Слухайте ви, нечисть. Ракета пролетіла якраз над нашим селом. І через 2-3 хвилини ця ракета впала у Дніпрі. І через півтора часа нам позвонили, сказали, що упала ракета прямо у дочкину квартиру. Брат позвонив до неї, а вона сказала, тільки поможи. Вона мамі зателефонувала і сказала, мама, я люблю тебе, і все закінчилось. Ми вже збирались їхати сюди в Дніпро села, і якраз тільки в машину сіли, позвонили нам, що знайшли в тому відео, десь те саме, що виносять Катю з розвали. Коротше, дитина пролежала 20 годин під розвалами. Оце Росія знайшла Бандеру на Україні, в Дніпрі, якого завалило під тими плитами і до сих пор не знайдуть. До цього не одривають. Будьте ви прокляті, росіяни, кацапи охорено відбули. Ви всі виздихали, черті. Оця дитина лежить до сих пор під завалами. Немає їм, блядь, прощення, блядь, я буду клясти їх до останніх днів свого життя. Хай вони виздихають, ці кацапи, черті хоренові. З 4-го поверху зруйнованого будинку у Дніпрі рятувальники дістали тіла 1-річного хлопчика та його 28-річного батька. Це родина саме тієї дівчини, яку через 20 годин вдалося знайти живою під завалами зруйнованого будинку. Також вдалося поспілкуватися з рятувальниками. За їх словами, майже всі приміщення вже перевірені, а основна маса завалів... Бачите, як ви освобождаєте руський мір. Операція по розбору ще триває і досі. А Нікіті було 29.01.2023 году годик тільки був.